Найцікавіше мені був «Револьвер», тому що я люблю дуже старовинні фільми, і якби це все, що нам сьогодні показали, є підтвердженням того. І, можливо, якби не моя спеціальність, я б сюди ніколи не потрапила. Це одна із залів музею органів внутрішніх справ області. Сюди на екскурсію завітали студенти-правознавці Хмельницького вишу. Для мене самим цікавим було ці всі скриті камери, як вони всі фотографували, і також всі листи з історії, які писали воєнні своїм дружинам і своїм дітям. Це дуже цікаво все, все просто круто. Нам провели короткий курс історії створення та розвитку поліції, як з царських часів до сучасності. Що стосується історичних фактів, мені особливо сподобалася історія про кулемет та історія самих людей. У другій залі музею – центральний експонат – екскортний мотоцикл. Це мотоцикл, бачу, всіх зацікавив, мотоцикл супроводу поважних осіб, таких як, наприклад, президент і так далі, міністри. Ось ви бачили по телевізору, напевно, як їде дуже повільно машина, а по боках такі мотоцикли супроводжують. Він нам дістався від служби ДАІ, коли розформовували службу ДАІ. У нас було в місті 4 таких мотоцикли. Консультант музею Ігор Бухер каже, започаткували його у 2015 році, з моменту створення поліції в області. Ініціював створення музею Микола Семенишин, тодішній начальник головного управління Нацполіції Хмельницької області. В даному музеї в нас представлено більше 5000 експонатів, які здавали нам пенсіонери, меценати, в тому числі і колекціонери. І, як ви бачите, це 80-90% цього музею придбано за кошти меценатів. Держава тільки надала, мається в виду наша установа, надала тільки спецтехніку, декілька мотоциклів передали нам на баланс музею. Решта все – це кошти благодійників. Додає, що усі експонати пов'язані з історією органів правопорядку на Хмельниччині. Після того, як була створена Національна поліція, виникла ідея створити музей з перших кроків дії Національної поліції. Тому, як ви бачите, на експозиції у нас і література, і перші кроки створення Національної поліції Хмельниччини. У планах, за словами Ігоря Бухера, створення філії музею усією областю. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.